Такі от повалені дерева ми зустрічаємо раз по раз обіж доріг у Литичівській громаді. Місцеві жителі кажуть, що негода наробила чимало лиха в їхніх населених пунктах. Це відео нам скинула Івана Кручик, вимушена переселенка, яка наразі мешкає в селі Буцни Литичівської громади. Все перейшла я через цей місток, ясен впав. Ну це наші городи. Сьогодні склали сіно. Сьогодні великої води в селі вже не було. Івана каже, це після зливи так розділявся невеликий в суху погоду струмок. Це струмочок, воно тече попід мою хату. І воно як зверху зі всього села стікає, там є місток, під містком труби. І ці труби зі всього ці чагарники, воно забилося. І почала ця вода йти через верх і підніматися аж сюди до мене до хати. І туди далі вона з таким потоком швидкісним рушила, що змило людям городи. Саме це русло чистилося, ці труби чистилися, дерева пилялися. А зараз в селі що? Мама з дітьми і старі пожилі люди, і якщо два чоловіка на все село є, то це дуже добре. Один із таких двох чоловіків – 72-річний переселенець з Київщини Петро Лещенко, який розповідає, самотужки чистить струмок і труби, але його зусиль недостатньо. Отут город весь в ставку був. Іванна каже. Звернулися до старостата, вони сказали, у них немає ні рук, немає ні людини, яка це має зробити, ні грошей на благоустрій. Та то саме з містком, щоб укріпити місток цей, підсипати, укріпити, почистити ці труби. Це теж сказали, що Кабінет міністрів заборонив зараз проводити дорожні роботи. У старостаті, куди ми приїхали за роз'ясненнями, на наші запитання відповідати відмовилися. Місцева жителька Любов Скрипник каже, негода на її городі знесла цибулю, гарбузи та іншу городину. Живе вона на пагорбі, а в криниці немає питної води і каже, її обурює таке ставлення до місцевих мешканців з боку влади. За що моя дитина 3 роки служить? Ну, воює, вірніше. За що? Наше начальство, я не буду казати, як там, але все одно вони получають зарплати. А зараз вони не їдуть. А чого не їдуть? Того, що виборів не буде. А на що їм їхати, на що їм бензин палити, на що їм щось робити? Івана каже, хотіла раніше нам повідомити про таке лихо, та не було ні мобільного зв'язку, ні інтернету. Жінка розповідає, за 3 останні доби електрика була в її хаті 3,5 години. А немає електрики, немає й води з свердловини, яку пробурили за комунальні гроші взимку цього року, в якій показує також вода технічна. Ну, це тільки можемо, що полоскати, коли стираємо, або худобі пити. А так людям напитися немає де. Про це розповідає жителька села Любов. Навіть корову напоїти, та не тільки випити, напитися води не було, нема. Світла нема, в мене скважені води не набереш. Що робити? Та вода годиться напувати худобу, адже кожній тварині треба кілька відер води щодня, каже жителька Буцнів Ольга. Вода погана, дуже багато заліза. Ой. Це робили якісь аналізи, так ви визначили? Не робили, ми бачимо так, що відрівана геть жовтіє і все. З сусіднього села люди робили. За словами Івани, її хата в низині, на її обійсті є криниця, в якій завжди є вода, по яку приходять сусіди з ближніх хат. Я вже привикла. Я поначалу скільки відер там втопила, 4 чи 5. А потім навчилася нормально. Буває таке, що я до 40 відер за день, якщо стірка, або поливати город, або хазяйство, 40 відер в день. Аж не достаю туди. За її словами, в криниці після злив вода також неякісна. Вона поміняла смак. Вона перший день після душа була дуже мутна, а зараз вона, видно, всілася, бо ми її не трогали, не зачіпали. А зараз вона інакшим смаком, зовсім інакшим смаком. В низині в нас вона завжди є, навіть якщо її мало, але вона є. Там зверху в людей немає, 2 відра максимум води у них. Жінка, яка мешкає в цьому селі з 2 дітьми, розповідає, після негоди із криниці воду боялася давати дітям. Але купити бутильованої було ніде. В селі кілька десят років немає жодного магазину. У нас немає, на жаль, де купити води абсолютно. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.